На майданчику біля дитячого освіту у середмісті Хмельницького триває підготовка до квесту «Пізнай своє місто». Сьогодні його вперше в обласному центрі організовують управління молоді та спорту, громадська організація «Світанок» та міський осередок спілки української молоді. Мета – це пізнання нашого міста. Ми намагаємося показати молоді, наскільки воно цікаве, наскільки, взагалі назва нашого квесту «Пізнай своє місто». Інколи буває те, що коли приїжджають друзі до нашої молоді, вони не знають, що можна показати, куди можна повести. Тобто, хоча б для того, щоб люди пробігли вулицями центру, подивилися, наскільки воно гарне, чудове. Для участі у квесті «Пізнай своє місто» напередодні зареєструвалися 6 команд. У кожній від 5 до 8 учасників. Жодних обмежень щодо віку не було, розповідає співорганізаторка квесту Анастасія Бевза. Команди отримують завдання, які є однаковими, але мають певні відмінності для кожної окремої команди. І ці завдання стосуються історії міста, вулиць міста, визначних пам'ятників і різних взагалі особливостей нашого міста Хмельницького. І таким чином вони будуть виконувати ці завдання в будь-якому порядку, як вони для себе вирішать, так як завдання отримають одночасно. І хто переможе, хто перший і найякісніше виконає всі завдання. Серед учасників, які сьогодні випробують себе у квесті, 11-класниця Вікторія Крамнична з Хмельницького. Я знаю, що це буде квест про не Хмельницький, а так, це наше місто, ми повинні щось знати про Хмельницький. І я ще окремо ходила на брейн-ринг, тому я думаю, в нас є великі шанси на перемогу. А це команда Вікторії, вона має назву РПДЄ. Моя команда, в якій я приймаю участь, має 7 чоловік, назва її РПДЄ. РПДЄ? Так, це власна назва. Що це означає? На жаль, ми не можемо сказати. РПДЄ – все, назва. Найстаршому учаснику команди РПДЄ – 24 роки, наймолодшому – 10. До квесту спеціально не готувалися, каже її капітан. Я працюю взагалі офіційно в міському центрі туризму, і ми часто проводимо такі заходи, квести для дітей, і є можливість самим прийняти участь, чому б ні. А учасники команди, яка має назву «Переможці», у ці хвилини знайомляться. Це наймолодша за віком команда, яка візьме участь у квесті «Пізнай своє місто». Наша команда зібралася дуже спонтанно, можна сказати. Ми тільки що навіть познайомились. Наші учасників 7, наймолодшому 8 років, найстаршому мені 14. Ми не готувалися, чесно вам скажу, бо тільки зустріли їх. Квест складається з кількох етапів. Кожна з 5 команд отримує список завдань, які має виконати. Стартують учасники о 16:10. Повернутися на це ж місце повинні не пізніше, ніж за 2 години. Квест офіційно розпочати. Серед завдань – сфотографувати якомога більше проїзних квитків разом з їхніми власниками, зробити командне селфі з поліцейським, медпрацівником та охоронцем, а ще сфотографуватися з максимальною кількістю пам'ятників, які є у центральній частині Хмельницького. Команда мандрівники зараз виконує одне із завдань – шукає листівки з назвами хмельницьких газет. Ми маємо знайти написи, які мають відношення до Хмельницького. Саме на цій локації, так? Так, на цій адресі. Але там вони не всі правильні. Там є такі, що з Хмельницького, є такі, що не з Хмельницького. Вони їх зараз всі збирають, і вони мають там розрізнити, які з Хмельницького, які ні. Це якщо вони будуть уважні, якщо побачать. Ось. І вони поки що їх шукають просто по вулиці, вони заховані ці. І чим більше вони зберуть їх, тим команді краще, і чим швидше. Щоб виконати усі завдання, учасники обігали кілька центральних вулиць Хмельницького. Журі оцінювало швидкість, кількість балів, які виставляли за кожен етап. Перемогла у квесті «Пізнай своє місто» команда Googleplex, яка представляє Хмельницький ліцей номер 17. Переможець отримає подарунки завдяки нашим спонсорам. Перше місце отримають велику піцу сімейну і сік до піци, так, щоб вони могли посмакувати. За друге місце переможці отримають такі маленькі іграшки, як знак того, що вони і активні, і спортивні. І третє місце отримують блокноти від міської ради.
також будуть заохочувальні призи для всіх учасників. Наступний подібний квест, каже Анастасія Бевза, у Хмельницькому влаштують за тиждень, у День міста. Вікторія Паламар, Іван Мовчан. Новини Поділля. Центр.